Христос воскрес! Нині на українську проповідь хочу прочитати проповідь слова святого Івана Золотоуста на святу Пасху. І ось ті слова так слідують. Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто розумний слуга, нехай весело вийде в радість Господа свого. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу зарплату. Хто по 9-й годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. А хто по 12-й годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг на 3-ю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на 5-ту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає остатнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає. І тому щедро дає, і чого обдаровує, і вчинки він приймає, і наміри він вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому й увійдіть усі в радість Господа свого, і перші, і останні, прийміть однаково нагороду. Багаті і бідні, веселіться разом. Витривалі і недбайливі, вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всі, Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засяяло. Нехай ніхто не боїться смерти, бо смерть Спасителя нас визволила і знищила її той, хто кого вона тримала. А полонив його, до аду зійшов, зазнав він смутку, зіткнувшися з тілом Ісуса. Передбачивши це, пророк Ісаї голосно кликав: «Ад, засмутився, стрінувши долі тебе, засмутився ад, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився ад, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину ад, а Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо, взяв, що боявся, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вільне пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок воскресіння настав спочили. Йому слава і влада. Як то мило почути ті слова, що так давно було написані, що не журіться, що було, але надійтеся, що може бути, що нині вже людина не мусить чекати, коли покаєтеся. Нині покайтеся, відразу визвольтеся від тягару гріха, а Господь освітить ваше життя.